Вітаю, студія. Вітаю, шановні телеглядачі. Отже, Бахмут, вже місяцями найбільша увага на Донеччині, в цілому найактивніші бойові дії. Що на Луганщині? Так само в районі оборони нашого батальйону «Карпатська Січ» тривають постійні позиційні бої. Ворог намагається прорватися малими групами, штурмує зводні опорні пункти, наші вогневі позиції, прощупує, намагається виявити вогневі точки. Всі атаки відбуваються, ворог концентрує на Луганщині, тобто ми знаходимося також на кордоні Луганської і Донецької області. Ворог намагається контролювати панівні висоти, проводить обстріли постійні, концентрує великі зусилля. Тобто ми бачимо, що саме на Лиманському напрямку, напрямку Кремінної, дуже велика концентрація особового складу і військової техніки ворожої. Нові зразки зброї новітньої також тут зафіксовані. Багато є відео, де є БМПТ «Прорив», де є танки «Оплот» ворожі. Велика дуже концентрація. Ворог проводить аеророзвідку, використовує дрони «Камікадзе». Але вдається відбивати, вдається великими зусиллями відбивати всі їхні атаки. Лінія фронту відносно стабільна, то немає якихось там змін, проривів лінії фронту, яку тримають Збройні Сили України, ТРО, і, зокрема, і наш батальйон, в складі якого багато бійців Легіону Свободи воюють. І проведеться робота, чогось не вистачає, чогось вистачає, але бойовий дух, професіоналізм Збройних Сил все ж таки втримує цей наступ, цю агресію орків. Пане Руслане, а поясніть нам, будь ласка, чому зараз Лиман має теж таке стратегічне значення для росіян, як і Бахмут, і вони так відчайдушно намагаються знову повернути його під свій контроль? Це як стратегічно також великий залізничний вузол, це логістика. І я думаю, тут не так Лиман, як певні от такі політичні амбіції Кремля, які полягають в захопленні Луганської і Донецької області, повному контролі над цими областями для певних досягнення саме політичних цілей, щоб показати своєму населенню, показати світу, що вторая армія міра щось на щось таки здатна, і вони от просто тупо в лоб проводять штурмові дії, при цьому втрачаючи величезну кількість особового складу, велику кількість броньованої техніки, не рахують взагалі своїх солдатів, намагаються прориватися вперед. Я впевнений, що так само і Бахмут, і всі інші населені пункти будуть повернуті так, як це було з Херсоном, так, як це було з Харківщиною. Саме завдяки професіоналізму української армії, для того, щоб не класти там тисячі людей і тисячі бійців, а дійсно маневром і військовою тактикою, генієм от саме головнокомандувача Збройних Сил, вдасться рано чи пізно звільнити всі ці населені пункти і повернути Донбас у склад України.